Друзі, усім привіт! Ну ж бо, обговоримо сьогодні альтернативну енергетику України. І почнемо з сонячної, яка активно розвивається і займає важливе місце серед відновлювальних джерел енергії. За даними 2022 року, Україна входить до топ-20 країн світу за кількістю установлених сонячних електростанцій з потужністю 7,7 ГВт, з яких 6,2 ГВт припадають на великі наземні станції, а 1,5 ГВт на комерційні та житлові установки. Інтерес до сонячних панелей зріс не тільки через екологічні переваги, а й через економічні вигоди. Найбільші проєкти в Україні, такі як сонячна станція в Запорізькій області потужністю 100 МВт, також підкреслюють потенціал розвитку цієї галузі. Оскільки країна має високий рівень сонячної активності, що створює сприятливі умови для залучення інвестицій. Вітрова енергетика в Україні – один з найперспективніших напрямків відновлювальної енергетики. Південний схід України, зокрема Одеська та Харківська області, є основними регіонами для встановлення вітрових турбін. Цікаво, що вітрові станції на південному заході України часто стикаються з унікальними кліматичними умовами, де сильні вітри від Чорного моря дозволяють генерувати електроенергію навіть у сезон низької активності вітру, забезпечуючи надійне джерело відновлювальної енергії. Великі вітрові станції створюють потужність для генерації електроенергії, яка забезпечує стабільне постачання енергії для сотень тисяч домогосподарств. Вітрові турбіни працюють на основі кінетичної енергії вітру, що перетворюється на електричну енергію за допомогою генераторів. Такі станції не забруднюють атмосферу і зменшують залежність від викопних джерел енергії, що має значний позитивний вплив на екологію. Біоенергетика в Україні – це не просто зелений тренд, а справжня можливість використати аграрний потенціал країни. А сільське господарство України давно стало серйозною основою для біоенергетики, адже величезні площі землі дають багатий вибір сировини для виробництва енергії. В Україні активно працюють підприємства, що перероблюють органічні відходи в біогаз, який потім перетворюється на енергію. Одним із прикладів є фермери, які перетворюють гній на енергію, таким чином покращуючи екологічну ситуацію на своїх фермах.
Важливо, що завдяки такій технології біогазові установки не лише знижують рівень забруднення навколишнього середовища, але і дозволяють підприємствам зменшити витрати на енергоресурси. Україна має кілька великих гідроелектростанцій, які відіграють ключову роль у забезпеченні енергетичних потреб країни. Каховська ГЕС розташована на річці Дніпро і має довжину греблі 3,5 кілометри на висоту 16 метрів. Водосховище з цієї станції вміщує 18,2 мільярди кубічних метрів води, що дозволяє генерувати понад мільярд кіловат-годин електричної енергії на рік. Каховська ГЕС також працює на Дніпрі, її гребля має довжину 2 кілометри. Ця станція займає площу водосховища до 1000 кілометрів квадратних, що забезпечує стабільне постачання електричної енергії на більшу частину України. Черкаська ГЕС має висоту греблі 12,5 метрів і забезпечує енергетичні потреби Черкаської області та Київщини. Дніпродзержинська ГЕС є однією з найбільших в Україні, забезпечуючи енергетичне постачання для Дніпропетровщини. Всі ці станції працюють, перетворюючи енергію води в електричну за допомогою турбін, що обертаються під впливом потоку води. Це дозволяє генерувати електрику, зменшуючи вплив на екологію, а також допомагає регулювати рівень води для сільського господарства та знижувати ризики повеней. В Україні значно модернізували ці станції для підвищення ефективності їх роботи, але на сьогоднішній день ситуація трохи інакша. Але я продовжу. В Україні активно розвивають зелені технології, що охоплюють не тільки сонячні панелі та вітрові турбіни, але є і інноваційні рішення у сфері енергозбереження для будівництва. Це включає використання новітніх теплоізоляційних матеріалів та систем накопичення енергії, що дозволяє значно знизити енергетичні витрати. Такі технології знаходять своє застосування як у приватному житловому секторі, так і в комунальних об'єктах. Залучення міжнародних партнерів є важливою частиною розвитку альтернативної енергетики в Україні. Співпраця з Європейським Союзом та Світовим банком дає можливість отримувати технічну допомогу, інвестиції та доступ до передових технологій. Ці програми не тільки сприяють розвитку відновлювальних джерел енергії, але й створюють основи для стійкого розвитку української
енергетики на міжнародній арені. Одним із найбільших переваг альтернативної енергетики є її позитивний екологічний вплив. Використання відновлювальних джерел енергії дозволяє значно зменшити викиди парникових газів та знизити залежність від традиційних викопних енергоносіїв, таких як вугілля та газ. Це допомагає Україні досягти більш стійкої екологічної ситуації та виконувати міжнародні зобов'язання в галузі кліматичних змін. Лексика доволі складна, але досить цікава і потрібна. Я сподіваюся, вам було корисним це відео. Пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх знайомих, які вчать українську мову. Ставте вподобайки. Ну і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.